Хлопці на теперішній час просто знялися з виконання бойового завдання для того, щоб прибути сюди, для того, щоб попрощатися з ним. В міській ритуальній службі проводять в останню путь військовослужбовця Державної прикордонної служби України 50-річного майора Віктора Мігаля. На захист України він став із перших днів повномасштабного вторгнення, розповідає його побратим із позивним «Важний». Повернувся вже із цивільного життя. Завжди вів за собою людей, завжди був зорієнтований і вмотивований на виконання бойового завдання. Мав досвід важких боїв і по Мар'янці, і по Красногорівці, і по Слов'янському напрямку. Класна керівниця Віктора Мігаля Анна Поліщук пригадує. Мав завжди свою думку, мав свої принципи, відстоював їх. Він був надійний. На момент загибелі 31 жовтня цього року військовий перебував на Харківському напрямку, каже його побратим. Навіть про його геройські вчинки і готовність виконувати завдання свідчать самі обставини загибелі, на жаль, тому що це бойове поранення, отримане під час відбиття наших позицій, які були захоплені ворогом. У Віктора Мігаля залишились дружина, діти, мати та брат. Поховали захисника на кладовищі в мікрорайоні Гречани. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.